Затриманий посадовець обіймає посаду головного лікаря однієї з психіатричних лікарень нашої області. Вимагала вказана особа службово кошти за те, від родичів хворої особи за поміщення вказаної особи для лікування у цей медичний лікувальний заклад, тобто психіатричну лікарню. Вказана особа була викрита працівниками правоохоронних органів, скажімо так, на гарячому. Передбачає санкція цієї статті частини 3, передбачає відповідальність особи за вчинений злочин у виді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю терміном на строк від 1 до 3 років з конфіскацією та спеціальною конфіскацією. Тобто конфіскація майна та спеціальна конфіскація, тобто предмету неправомірної вигоди.